20:30 на годиннику в ефірі «Юа Поділля». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Мешканців 50 будинків у Шепетівці відключили від централізованого опалення. Асфальтобетонні роботи на ділянці дороги Тещин-Язик напрямку Житомир-Чернівці завершені. Три інсталяції у міському просторі встановлює у Хмельницькому київський художник. Стягнути майно ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» і передати в комунальну власність Шепетівській міській раді. Таке рішення ухвалив апеляційний суд Рівненської області. Про це розповів перший заступник міського голови Шепетівки Володимир Вихівський. За його словами, сьогодні направлено лист від господарського суду Хмельницької області до виконавчої служби Шепетівки про примусове стягнення майна. Нагадаю, 56 будинків Шепетівки ТОВ «Енергоінвест» відключило від централізованого опалення. Мешканцям будинків на вулиці Гагаріна 11 квітня цього року прийшов лист, у якому зазначено, у будинку номер 8 послугами централізованого опалення користуються 16 квартир, індивідуальним – 8, через це розбалансування внутрішньобудинкової системи опалення. У зв'язку з цим, йдеться у повідомленні, то Шепетівка «Енергоінвест» має можливість від'єднати будинок від централізованого опалення. Галина Поган живе у будинку на вулиці Гагаріна. Каже, мешканцям пропонують перейти на індивідуальне опалення, але на їхнє встановлення коштів немає. Пропонують, якщо ми не маємо за що робити, вони нам дадуть безпроцентний кредит по 2000 гривень обігрівачі на кожну кімнату. Оце нам треба 3 примірно, 6 тисяч, за що платити? Я отримую 2 тисячі. Пішли ми до мера міста, писали, звідти прийшла нам відповідь від Полодюка, що вони не мають права відрізати, не мають нічого. І бореться. Полодюк теж нам предложив, що він може дати одноразову таку допомогу у 20 тисяч гривень на 5 років кредит безпроцентний, але під заставу треба давати квартиру. На якому основанні? А жити де? Валентина Ковальська теж мешкає у будинку на вулиці Гагаріна. Жінка додає, до 2014 року опалювала будинок котельня, яка розташована поруч. Вони приїхали сюди відрізати під приводом відрізати рахунок на цей лічильник, який вони самі, правда, поставили. Це їх лічильник. Так. І при відрізанні цього лічильника відрізається кусок труби. Але завдяки мешканцям нашого будинку, яких дещо були вдома, дехто, і на них напали, на цих відрізальників, то ми свою трубу відстояли, вони свій лічильник забрали, а трубу нам приварили назад. Так що у нас таки включай котельню, все палиться. У будинку, в якому проживає Світлана Савчук, 8 квартир, з них 6 на індивідуальному опаленні. Жінка каже, собі підключила газове опалення. Ми почали в апрелі місяці оформляти документи, я почала ходити. Поки зробили проєкт, поки зібрала дитина гроші. Получила кредит, привезла. Разом десь примірно 47 до 48 тисяч обійшлося мені це індивідуальне опалення. В їхньому будинку, додає Світлана Савчук, в кінці серпня цього року обрізали труби подачі централізованого опалення. Генеральний директор ТОВ «Шепетівка Інвест» Олександр Пустовой не на камеру розповів, з лютого 2019 року повідомляв мешканців будинків про розбалансування опалювальної системи. Чоловік пропонує мешканцям встановити індивідуальне електричне опалення. З 2015 року Шепетівська міська рада судиться з ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» через борги. У 2014 році перед Нафтогазом України він складав 40 мільйонів гривень, а на сьогоднішній день сума 70 мільйонів гривень. На сесії міської ради депутати прийняли рішення розірвати договір з даною компанією. Про це повідомив перший заступник Шепетівського міського голови Володимир Вихівський. Останнє засідання відбулося 10 вересня в апеляційному суді Рівненської області, де апеляційний суд підтвердив, що ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» зобов'язаний повернути майно Шепетівській міській раді. Але дана компанія відмовилася в добровільному порядку його повертати, і тому ми вчора отримали вже постанову господарського суду Хмельницької області про примусове виконання рішення. Володимир Вихівський додає, сьогодні направлено лист на виконавчу службу, яка повинна стягнути майно ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» і передати в комунальну власність міській раді. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Асфальтобетонні роботи на ділянці дороги Тещин-Язик напрямку Житомир-Чернівці завершені. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Нагадаю, ремонт цієї ділянки дороги розпочався у червні 2018 року.
на те, що на Маєзику аварійно небезпечна ділянка автомобільної дороги Н-03 Житомир-Чернівці, асфальтобетонні роботи підрядником повністю завершені. Наразі проводяться роботи по облаштуванню дороги, тобто наноситься дорожня розмітка, буде встановлено бар'єрне огородження, буде встановлено нові дорожні знаки, освітлення і тривають роботи по ремонту мосту через річку Мукша. Нові тарифи на водопостачання та водовідведення почали діяти у Хмельницькому та області. Про це новинам на Суспільному повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. За його словами, відтепер ціна на централізоване водопостачання становить 9 гривень 78 копійок за 1 кубічний метр, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок. Відповідна постанова набрала чинності 22 вересня цього року. Олексій Лункін додає, якщо абонент має заборгованість за послуги з водопостачання, можна скористатися реструктуризацією, тобто поетапним погашенням боргів. Механізм наступний – прийти на підприємство, написати заяву на реструктуризацію заборгованості при собі, обов'язково треба мати паспорт. Ну і по можливості якусь певну частину заплатити. Тобто, щоб це не гола реструктуризація була, а, скажімо так, певна сума заборгованості була сплачена. Зараз іде опалювальний сезон, призначення субсидій, і споживачі, які накопили заборгованості, вони зацікавлені в переоформленні субсидії чи оформленні нової субсидії і заключення договору на реструктуризацію. Бо з боргами субсидія не дається. Десять пріоритетних правових потреб визначили члени громадської організації «Подільська правова ліга» Волошинській ОТГ. Про це повідомила виконавчий директор організації Анастасія Площинська. За її словами, всього опитали 250 жителів – жінки 60%, 40 – чоловіки. Вік опитаних – від 45 до 65 років. Мета анкетування – моніторинг правових проблем, які виникають в новостворених об'єднаних тергромадах. Для нас було цікаво провести дослідження саме в Олешинській об'єднаній територіальній громаді, тому що вона порівняно новостворена є, вона нещодавно сформувалася як громада. Це такий цілий проект, який включає в себе, по-перше, це розробку методології дослідження, по-друге, це навчання людей, які будуть проводити дослідження, по-третє, це вже власне анкетування, потім узагальнення даних, підготовка звіту і, відповідно, його презентація. Після дослідження проведуть роз'яснювальні роботи, розповідає голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. За його словами, в планах проведення такого дослідження і в інших ОТГ, віддалених від обласного центру. Ми виокремили 10 правових потреб громади. Це означає, що це тільки 10, їх ще існує, але 10 найбільш. Це насамперед право власності, це земельні правовідносини, це відносини з приводу кредитних правовідносин, це відносини щодо оренди житла тощо. Ми плануємо, до цього йдемо, ми шукаємо вишукуємо на це ресурси, і ми хотіли би це зробити для того, щоб хоча б ще одну територіальну громаду взяти віддаленою від обласного центру, для того, щоб порівняти їхні правові потреби, наскільки вони різняться чи збігаються. Інсталяції, які встановлюють у Хмельницькому в рамках проведення перекладацько-літературного фестивалю «Транслаторіум» та до дня народження міста, розробив київський художник Антон Логов. Про це повідомила кураторка проєкту Вероніка Ядуха. За її словами, три арт-об'єкти, які з'являться в місті, символізують тему мови, спілкування, спосіб передачі інформації. Подробиці розповість Леся Боровець. Інсталяцій з центру Хмельницького буде три, кожна з яких уособлює три літери. Вони утворюють мистецький маршрут, каже кураторка перекладацько-літературного фестивалю «Транслаторіум» Вероніка Ядуха. Власне, зараз за нами будується перша і найбільша робота, яка називається «А». Ще одна робота по Проскурівській вулиці, вона вже є зроблена. Це робота, яка називається «О», буква «О». І третя робота буде розміщена в парку Шевченка посеред дерев поблизу пам'ятника Шевченка. На фестиваль «Транслаторіум» запросили художника з Києва Антона Логова, який розробив інсталяції в просторі міста. Він приїхав до Хмельницького, щоб бути присутнім при їх встановленні, каже Вероніка Ядуха. Ми, в принципі, давно планували ще з першого фестивалю, 3 роки тому, залучати якісь арт-об'єкти, але зараз з'явилася така можливість і одразу спала на думку саме Антон Логов, оскільки його стиль і спосіб висловлення художнього підходить під наші потреби, під наші ідеї. Ми вирішили, що це буде зроблено трошки раніше до фестиваля,
і одночасно воно буде прив'язано до Дня міста Хмельницького. Для своїх інсталяцій митець зі столиці Антон Лого використовує старі будівельні матеріали. Цього разу використав старі палети, бочки, дошки та певні кольори. Жовті, сірі, вони йдуть від образів фестивалю саме, транслаторіум жовтий, сірий. А червоний я додав свій колір, це такий колір енергії, колір жаги до знань, до всього нового, до відкриттів, до емоційної частини якоїсь, дуже такої енергійної. Бочки, в мене давно така мета була попрацювати з цим матеріалом. Він має таку дуже модульність цікаву. Будуть також представлені підписи і тексти до цих робіт. Матеріали для інсталяції надали спонсори. Розмір гонорару художника не розголошується. Відомо, що їх фінансує міське управління культури та перекладацько-літературний фестиваль «Транслаторіум», який, нагадаю, відбудеться з 4 по 6 жовтня. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Команди Нетішинської загальноосвітньої школи номер 2 та Хмельницького НВК номер 10 здобули золото на відкритому обласному турнірі Кубок Анатолія Онищука з кульової стрільби. Змагання відбулися в тирі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 10. Всього у змаганнях взяло участь 10 учасників з області. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, змагались спортсмени у двох вікових категоріях – до 2005 і до 2001 років народження та молодші. Переможці в командному заліку стала команда Нітішинської загальноосвітньої школи номер 2. Друге місце зайняла команда навчально-виховного комплексу номер 14 міста Кам'янець-Подільський. І третє місце команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, також Кам'янець-Подільський. Це молодша вікова група і старша вікова група. Перше місце загальнокомандне зайняла команда навчально-виховного комплексу номер 10. Друге місце вищого професійного училища номер 25. І третє місце навчально-виховний комплекс номер 10. Це команди Хмельницького. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск дивіться в ефірі завтра о 7:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!